До під'їзду однієї з новобудов міста підходять державні виконавці та фахівці комунального підприємства «Полтававодоканал». Тут проживає одна із боржниць, яка тривалий час не сплачує за воду. Її борг становить 10 900 гривень. Згідно законодавства, до таких осіб застосовується процедура стягнення рухомого майна. Державними виконавцями здійснено опис майна боржника, а саме рухомого майна. Якщо протягом п'ятиденного терміну боржники не сплатять дану суму заборгованості, дане майно буде передано на примусову реалізацію для погашення заборгованості згідно рішення суду. Диван, крісло, комп'ютер – саме ці речі конфіскували, аби в їх рахунок погасити борг перед підприємством. Это полный беспредел. Я полностью с этим не согласна. И какие 5 дней? Где мне найти такие деньги за 5 дней? Это ненормально. Я никогда не могла подумать, что из-за каких-то 10-900 у меня вынесут все. Нині у судах через борги споживачів перед Полтававодоканалом розглядається майже 1000 проваджень. Державна виконавча служба втручається в процес вже після прийняття рішень судовими інстанціями та перевіряє майновий стан боржників. Одним із таких є Володимир. Його борг більше 10 тисяч. Відтак, через несплату за воду і залишився без автівки. За допомогою евакуатора її повезли на спеціальний склад. Я ніколи не думав, що в мене заберуть машину. Це просто безпреділ. Як я буду без машини, я просто не розумію. Про це потрібно було думати раніше, розповідають фахівці Полтававодоканалу. Оскільки робота стратегічного підприємства знаходиться у прямій залежності від того, як сплачують за спожиті послуги полтавці. Загалом заборгованість населення перед підприємством становить майже 29 мільйонів гривень. По окремих абонентах – 10-20 тисяч. В основній масі своїй ці боржники – люди забезпечені, працездатного віку, на відміну від пенсіонерів, які, незважаючи на свої мізерні по сьогоднішніх мірках доходи, прагнуть вчасно та в повному обсязі сплатити за отримані послуги з водопостачання та водовідведення. Відтак, Полтававодоканал закликає споживачів вчасно сплачувати за отримані послуги. В інакшому випадку чекатиме конфіскація особистого майна.